продовжуємо роботу наживо. До нашої студії вже долучився адвокат зі справ дорожньо-транспортних пригод Тарас Нікіфорчук. Пане Тарасе, вітаємо вас у нашій студії. Здравствуйте. Одразу ми повертаємося до теми щодо штрафів за відсутність дитячого крісла, коли є дитина у автівці. Зараз подивимося на репортаж, який підготували наші колеги, і повернемося до обговорення цієї теми. Рада запровадила для українців штрафи за перевезення дітей без автомобільних крісел. На перший раз порушників чекає 510 гривень штрафу, а за повторне перевезення дитини без крісла доведеться заплатити 850. Зазначу, що за кордоном штрафи набагато вищі. У Білорусі за перевезення дітей до 12 років без автокрісел доведеться заплатити 3 тисячі білоруських рублів. Це 36 тисяч гривень. У Німеччині порушники сплачують штраф у розмірі 60 євро, у Чехії – 78 євро, в Естонії – до 400 євро. Тоді як у Польщі порушники зобов'язані відрахувати працівникам поліції 35 євро за порушення закону. У Грузії неправильне перевезення дітей карається штрафом у 40 лари, це 335 гривень. У Болгарії 25 євро, а у Греції 350. В Італії водіїв зобов'язали встановлювати дитячі автокрісла з сигналізацією. За відсутності датчика на автокріслі автомобіліста чекає штраф у розмірі до 326 євро і мінус 5 балів з водійських прав. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, перевезення дітей в автокріслах у середньому на 70% знижує ймовірність смерті в ДТП. Але в Україні тільки 12% власників авто використовують спеціальні крісла для дітей до 6 років і майже ніколи для старших. За даними патрульної поліції, з початку року в Україні сталося 114 тисяч ДТП, у яких постраждали більше 3 тисяч дітей. Повертаємося до обговорення цієї теми, пане Тарасе. Мені здається, що цілком абсолютно логічно. Я повністю з вами согласен. Я вважаю, безпечність людей, безпечність дітей – це саме головне, независимо від всіх штрафів, від ситуації, від якихось законів. Я лично для свого дитини давно таке крісло купив і всім советую так зробити обов'язково. Ми маємо дві межі, при яких обов'язково використовувати саме якісь засоби, як це звучить, щодо використання ременів безпеки для дитини. Що це може бути за засоби? Це може бути, там, я не знаю, якась плюшка, як кажуть. Це може бути, я не знаю, плед згорнути, щоб дитина була під ременем. Взагалі, чи є певні стандарти до цих засобів? Смотрите, вообще слово, я это для себя изучал и искал в законодательстве, что подразумевается под вот этими специальные средства. Единственное, где я нашел, есть закон о национальной полиции, там расшифровывается, что такое специальные средства. Там достаточно такая сложная аббревиатура и так далее, но попросту говоря, простым языком, это имеется в виду, что полицейские там наручники, дубинка, какие-то там специальные, ну, может быть, кто-то так, смеяться. Мы знаем, что такое спецзасоб. Животные, специальные собаки, лошади, вот это спецзасоб. Газовый баллон точно. Да, газовый баллон, вот сегодня в полиции было, они тоже смеялись с этого. И, ну, вот это такая формулировка достаточно странная, и какой-то расшифровки, поймите, нету, и не существует. Это такая ситуация. Закон же есть, полициант, например, зупиняет автівку, і каже, що дитина зараз там має бути там принаймні в кріслі в якомусь. Якщо я кажу, що в мене в автівці є регуляція щодо зрісту дитину, так, і вона підганяється під неї, і дитина є захищеною, як мені не потрапити до штрафної санкції? Я би хотів почати, знаєте, з чого здесь? Що наш президент, поки цей закон не підписав. Я перед ефіром спеціально це перевірив. Там написано «передано на підпис президенту». В Верховній Раді є актуальне це все. Але рано чи пізно підпишуть? Ну, не знаю, ми ж за нього не можемо. Ну, так, велика вірогідність. Так що ж мені робити, якщо дитина в мене захищена ременем безпеки, а полицейские там вымогают, чтобы она была там. Тут все зависит на самом деле от полиции и от вас, я считаю. Если полиция, у них, к сожалению, как, им дают какие-то установки, им начальство на их там собрании каком-то этом разъяснит, что так и так штрафовать вот так, если вот, допустим, ситуация, которую вы описали, они это будут делать. В дальнейшем ваше право либо обратиться в суд, либо просто пойти оплатить этот штраф 510 гривен. Если вы более человек такой принципиальный, считаете, что это неправильно, то мое мнение с этими всеми формулировками. Я не могу за судебную систему Украины там что-то вещать, не знаю, гарантировать, но, скажем так, большая вероятность, что, скорее всего, в суде это будет отменено.
той штраф. Але от якщо не суд, то штраф все ж таки треба буде заплатити, тому що ви там не скажете, що в мене немає автокрісла, але ось про що говорив Олександр, в мене там паски безпеки, вони пристебнуті, і дитина не постраждає. Це не подія, так? Ну, мені кажеться, це колізія якась в законі. Я не знаю, як вони це приймали, ну, моє мнение. От іменно якось вони написали. Чому не можна було написати чоловічим язиком, зрозумілим, що це автокрісло? Які-то спецзасоби, що це? Так, до нас долучився телефонний експерт з питань законодавчого забезпечення безпеки дорожнього руху, пан Володимир Караваєв. Пане Володимире, дякую за те, що долучилися до нас. Як ви нас чуєте? Да, добрий день, я слышу хорошо. Це дуже добре. Пане Володимире, роз'ясніть нам ситуацію, що це за спецзасоби, які допомагають ременями безпеки пристьобувати дитину? Що це? Ну, давайте начнем с того, что как у нас прописан сейчас закон, тот, который сейчас обсуждается, да, за нарушение правил перевозки. У нас как таковых правил не существует. Для того, чтобы было что такое понятно правило, да, вот я могу, допустим, на примере европейских стран рассказать коротко. Значит, правило заключается в том, что в возрасте до 6 месяцев вы можете ребенка перевозить только в люльке. От 6 месяцев до 7 лет вы можете ребенка перевозить только в автокресле. От 7 до 12 лет вы можете использовать там бустеры, либо любые другие устройства. И там, начиная с 12, ну, где-то с 13 лет, ребенка можно просто пристегивать ремнем безопасности. То есть вот это есть правило. Вот, и в Европе самый большой штраф за нарушение этих правил, он в Эстонии, это 400 евро. У нас, как таковых, правил перевозки детей не существует. Да, вот то, что вы там начали обсуждать, я только маленькую часть услышал, вот спецсредства. То есть спецсредства тоже у нас нигде не определено, что это за спецсредства, и то, что средства массовой информации вот как-то сразу выделили и сказали, это автомобильные кресла, это не совсем соответствует действительности. Потому что, как я уже сказал, начиная от люльки и заканчивая бустерами, это все может относиться к спецкреслам. И, кстати, есть еще такое понятие, как адаптер. Да, такой переходничок на ремень безопасности, который позволяет пристегивать ребенка. То есть основная задача в чем заключается в использовании тех средств? Ремень безопасности не должен проходить на уровне шеи ребенка. Это опасно. Поэтому ребенка приподнимают для того, чтобы ремень опустился на уровень груди, как это происходит у взрослого. А в уровне ближче ремень есть такие пристрои в сучасных автівках. Ремень опускается до росту дитини. А, да, при этом, да, абсолютно верно вы говорите, потому что не стоит забывать, что у нас, в общем-то, как технология, процесс идет вперед, и сейчас достаточно низко ремни опускаются. Ну, это уже индивидуальная задача каждого родителя с учетом особенностей конструкции автомобиля. Я же говорю, главное, чтобы у ребенка через его шею не проходил ремень безопасности. Так, вдячні вам за те, що надали інформацію, яка, знаєте, нас з міста не зрушила, але ж ну, якось підтримала нашу позицію. До наступної зустрічі. Володимир Караваєв, експерт з питань законодавчого забезпечення безпеки дорожнього руху, був з нами. А що робити таксистам, наприклад? Адже, ну, навіть наша кореспондентка проводила експеримент. Тож ціла галузь буде страждати. Ну, я теж об этом думав, чесно говоря, по поводу цих кресел. Ну, я навіть не знаю, що там робити. Наверное, треба покупати ці кресла. А маршрутки? Ми ж бачимо, ну, маршрутки там не то ж не то, там же ж нету цих ремней безпеки. Ось, у цьому і справа. Да, от в цьому справа. Вони не обладнані ніяких, ну, не оборудовані. Дивіться, я подорожую світом не так часто, як хотів би, але ж кожного разу, там, прилітаючи до якоїсь країни, я використовую таксі, адже так зручніше добратися до готелю. Я не бачив там крісел, і ніхто мені нічого не запропонував. А ви з ребенком? Саме так. Такі, значить, правила у них за границей. Ну, дуже дивно, дуже дивно. Ми за границю, я не знаю, тут в своєму розібратися. Знаєте, стільки законів, бачите, вони все міняють, все пишуть, все там щось накручують. Скажіть, будь ласка, які дії для вирішення цього питання можна запропонувати нашим глядачам, якщо їх зупинили і щось, перепрошую, вимагають? Вимагають, в смислі, що вони? Ну, кажуть, що це таке дуже страшне порушення, щось треба робити. Ми знаємо, як відбувається це навіть зараз. Ви маєте в виду, що якісь деньги в поліції? Ну, може, я не знаю, там обіцяють неприємності та протоколи та якісь там судові рішення. Як можна захиститися на місці? На які норми можна посилатися? Ну, на те, що нет чіткого, от абсолютно правильно експерт теж сказав, то, що нет чіткого трактовки, какой-то формулировки, что надо использовать. Можно потом поставить запитание, что вы имеете на увазе? Покажите, будь ласка, где прописано, чем я маю користуватися. Таке запитання можно поставить? Да, надо
просто быть в себе уверенным и объяснить то, что это нигде не написано, нигде не прописано. И очень как-то весьма это странно использовать непонятно что. Хорошо, а почему кресло это то? Вот именно кресло это. Может, это не кресло имеется в виду, а табуретку? Я не знаю, ну там миллион каких-то вариантов может быть. Может, там как-то пристегивать специально. Потому что нет разъяснения. Нет, поймите, вот я искал, нету никакого разъяснения этого вопроса. Вот такие законы, не я же их принимаю, и не вы. Так, ну давайте так, захистити це ще можливо, норми цього закону не визначені. Яка перспектива цього закону? Перспектива? Ну, кажуть, допілювати його будуть? У нас, знаєте, дуже багато є законів, навіть в тому ж Уголовному кодексі дуже багато є різних статей, які, в принципі, вони є, але фактично по ним ніхто ніколи нікого не судить. Ну, нету такої практики прецедента взагалі в судах. От тут може бути вполне те ж саме, що вони щось прийняли, це почне все, як би, ну, якась практика буде, поліція там якось щось буде. Зворотній зв'язок, він скаже, ми нічого не можемо зробити. А що ми, ну, поліція ж не теж, їх там всі не люблять, нас і так далі, ну, вони там не совсем идиот. Они тоже скажут, что мы будем составлять за что и зачем это делать. Ну, там их руководство какое-то. Почнутся звернення, например, до суду. И все начнут, если люди будут умные, начнут это все обжаловать, это все будет однозначно, скорее всего, отменяться в суде. И к чему это? Але сам законопроект, його ж не просто так придумали. Адже ми бачимо, що найбільша смертність у нас саме від ДТП. Ну, я считаю правильно. Я же вначале сказал, что я абсолютно согласен. И без всех этих законов надо использовать эти кресла, потому что это безопасность вашего ребенка. Ну, самое, наверное, ценное, что у нас есть, это наши дети. Я так считаю. Чи можна очікувати зниження рівня цієї смертності, якщо законопроект буде доработаний і буде працювати? Я вважаю, все-таки зниження... Тому що у мене нема статистики щодо дитячої смерті. Я розумію, так, слава Богу, ні. По поводу взагалі в цілому аварійності, по поводу всієї цієї ситуації, мені здається, вона у нас зменшиться тільки в одному випадку. То, о чому говорить постійно наш міністр, і він це не робить, це введення автоматичної фіксації на вулицях. Тобто там скорість, якісь світофори красні і так далі. Якщо людина буде розуміти, що буде... неотвратимость наказания, то он не будет нарушать. Зачем нарушать, если все равно получишь этот штраф? А у нас так, ну, проскочу, как мы все ездим, проскочу и поеду себе, и все. Щодо відповідальності, фіксація, кажуть, фіксацію. У нас є така ситуація в Україні щодо прецедентного права. Ми бачимо, що резонансні якісь дорожньо-транспортні пригоди, вони або замовчуються, або там не таке покарання. Ми бачимо це. З чого треба почати? З фіксації або з покарання? Ми бачимо, що зараз знизили швидкість пересування в межах міста, але ж той, хто хоче, він пересувається так, як хоче. Ну, понятно. Ну, у нас, смотрите, чесно, у нас закони хороші, у нас закони, все правильно написано, просто вони не працюють. От в чому саме головна проблема, я вважав. Ну, ні, у нас поліція там осталась, там чуть-чуть їх не вистачає. От руками ж є. Не, ну есть, но они за городом все обязательно. Ничему есть. Ну, в двух местах, в трех, в Одессе, по-моему, есть. Где. Смотрите, про Трукам, если мы говорим, там обязательно должен быть знак, который предупреждает, что на данном участке дороги, допустим, там километр, 10-100 километров они пишут, используется данный прибор. Если такого знака нет, грубо говоря, там, если по Пушкинской ехать, там его нет, ты хоть 180. Ну, я а никому біля не желаю ехать. Світлофору майже на кожному перехресті є камери. Які також фіксують правопорушення? Це камери просто наблюдення і все. Вони ж не присилають ці штрафи, письма щастя і так далі. Якщо б воно присилало, то, мені здається, все було б по-другому, помінялось б. І та поліція, в принципі, вони там їздили б на якісь діла і не займалися по цим всім. Розлучилося відеозв'язком наша кореспондентка Тетяна Блайда. Вона знаходиться у центрі міста і вона зараз розкаже про виділену лінію для транспорту, яка вже повинна була працювати, але ж ні. Трішечки пізніше, як кажуть. Тетяна, тобі слово. Обіцяного 3 роки чекають. Так, друзі, ми знаходимося на вулиці Рішельєвській, там, де вона перетинається з вулицею Грецькою. І в мерії рапортували, що цього тижня має запрацювати
окрема смуга руху для тролейбусів та маршруток. Але сьогодні підприємство СМЕП оприлюднило фотографії оцих от знаків. Вони встановили дорожні знаки, на яких є інформація, що смуга руху запрацює лише з 28 жовтня. Я нагадаю, що ця смуга мала запрацювати для 12 автобусних та 5 тролейбусних маршрутів. Схему руху опрацьовували у СМЕПі та узгоджували з патрульною поліцією. А слідкувати, аби машини не виїздили на виділену полосу, мали поліцейські та інспектори департаменту транспорту. Після тестування цієї смуги аналогічні мали розробити в Київському та Суворовському районах. Але щойно, як нам повідомили водії, з якими вдалося поспілкуватися за кадрами, вони сказали, що дуже б непогано, аби цю смугу виділили жовтим кольором та зробили розмітку. Так що чи встигне СМЕП зробити розмітку до 28 листопада, ми з вами і подивимось. Це вся інформація в студії. Є дуже цікаве запитання щодо цього, а чи буде користуватися маршрутне таксі саме цією полосою, чи не буде воно рухатися у середній полосі, наприклад? Маршрутне таксі? Так. Будуть ли вони користуватися? Не знаю, як вони будуть їздити. Ні, взагалі, це реально взагалі, аби ось відокремлена смуга. Одна полоса, тільки що в маршрутці їхали у нас. Ну, я сумніваюся, там, мабуть, машини будуть ставити і буде тяжело поїхати просто. Це пряма робота поліції, ну, та да, парковочних інспекторів. Ну так, ти повинен дивитися за цим. Парковки ж нету, ніде ж нельзя у нас в центрі запаркуватися. Це ужас какой-то. Я сюди теж їхав там. Ну це взагалі це проблема всіх великих міст. Вдячний вам, пане Тарасе. Дякуємо. Дякуємо, що долучилися до роботи нашої студії. Тарас Нікіфорчук, адвокат з питань ДТП, був з нами. Ми прорваємося на коротку рекламу, а потім випуск новин від Юлії Долганюк і повернемося у студію. Швидко та гостро про життя Одеси, регіону та країни. Це день на Думській.